Доки тебе стереже твоя спраха, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки і грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай з невіру та без надію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь, суть у твою безпитульність псячу, суть у твою дитячу вірність. Лишай ні з чим їхню підлу варту, омінай розставлені в мілопастки. Варто битись і підводитись варто, якщо по тому і доведеться пасти. Зірки мають вузнати над тобою, або розриватися, як ришні гранати. Серце має заливатися кров'ю, і перниханяти її. Кости мають міцно зростатись, шрами повинні додавають злості. Щось із тобою повинно статись, що сталося вже і триває досі. Доки ти цим живеш і маріш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти це все собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.